Уже 7 автівок від працівників комунального підприємства «Луцьктепло» з початку повномасштабної війни було придбано за кошти так званого одноденного заробітку. Допомагати нашим військовим комунальні установи громади взялись відразу, адже саме завдяки захисникам ми тут маємо відносний спокій. Віддають свій одноденний заробіток в допомогу нашій армії за те, що хоч я кажу, спимо тут спокійно. Та спимо спокійно. Ми вдячні їм за те. От і хоч маленьку часточку свою, таку маленьку лепточку даємо. Завдяки тому, що працівники комунальних підприємств об'єднались довкола допомоги, уже вдалося зробити та закупити чимало необхідного. Одноденний заробіток з початком війни підприємство спрямувало 2 мільйони 850 тисяч гривень. Зараз безпосередньо це кошти одноденного заробітку за лютий місяць в сумі 418 тисяч гривень. Принаймні, працівники підтримують і будуть підтримувати доти, доки треба буде. Спільними зусиллями працівників міськради та комунальних установ майже щотижня на передову їде допомога від мешканців Луцької громади. Сьогодні якраз два автомобілі, один 14-й, один 67-му бригаду буде направлений туди, де служать наші лучани, наші волиняни. От в зону бойових дій автомобіль Nissan, Land Rover, дизельні, пройшли технічне обслуговування. От загальна вартість двох, трошки більше 400 тисяч. В загальному вже наше підприємство «Луцьтепло» найбільше, ніж 2,5 мільйона зібрало коштів і придбало відповідно допомоги. І в цілому міська рада і наші комунальні підприємства, установи, заклади комунальні, які входять до сфери Луцької міської ради, зібрали більше 13 мільйонів. Колишній працівник Луцької міської ради, а тепер захисник Богдан Бальбуза каже, що подібна підтримка є своєрідним стимулом для військових. Для війська загалом це життєво необхідно, тому що держава, на жаль, поки що не в змозі забезпечити всі потреби. І допоки якби люди будуть усвідомлювати необхідність і допомагати, це і приємно, це і гріє, і це абсолютно необхідно. Окрім автівок від працівників «Луцьктепло», захисникам передадуть і зарядну станцію для електроприладів. Конче необхідні ці речі в полі, де немає засобів для зарядки. Є дуже багато приладів, які це живляться. Всі знають, і це старлінки, і це різні рації. Все, ця станція досить затребувана, і вона теж піде на правильне діло. Працівники комунального підприємства зізнаються, готові допомагати нашим героям, допоки вони не здолають ворога.